Мама лежить на боку, і її останні слова. Зі мною все добре. Я просто не знав, як сказати дітям. Я вірив в те, що в 21 столітті люди вже на таке не здатні будуть, тому що вони бачили Другу світову війну. Ми маємо ще гірше. Поставили мене там під отою акацією, 20 са під автоматом, ми тебе розстріляємо. Кажу, розстрілюйте, кажу, ні, все одно, чи завтра умру, чи сьогодні умру. Ворог навмисно б'є по житлових кварталах, оскільки не може досягти стратегічних успіхів на фронті. Дідусь казав, якщо прийдуть рашисти у мою хату, вони пожалкують, що прийшли. І ця його віра додавала нам оптимізму, сили для боротьби і натхнення. Україна вибирає життя, перемогу та мир. Історії війни. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о 19:00 на НТН.